говори. Здравствуйте, друзья! А я сегодня на Театральной площади. Хочу вас угостить красотами. У кого плохое настроение, выходите. Здесь фонтан, прекрасный релакс. Вы отдохнете душой от дурных мыслей, предчувствий, ожиданий. Мир попал в петлю ненависти. Все, что мы не делаем, это у нас репортаж с петлей ненависти на шее. То в одной, то в другой части земного шара вспыхивают очаги. Мы недалеки от ядерной зимы. Но мы все говорим жизни «да». А для этого надо восстанавливать нервную систему. Посмотрите, какая красота. Это все здесь, рядом. Я имею в виду для одесситов. Все равно во все времена, века находились люди, которые помогали разрывать эту петлю, петлю ненависти. Будь то Чаадаев, будь то Корчик, будь то Вернадский, будь то Сахаров. Поэтому мы его не видим, этого человека. Может быть, видим, но не понимаем, что это наш спаситель. Так будет, непременно будет. Всех призываю не сидеть дома, а помнить, что Одесса – один из самых красивых городов мира. Вы посмотрите, как хорошо. Отрыв. Вчера я делала видео с Приморского бульвара. Краса. Действительно краса. Безумовно краса. Ось так. И ось так. Еще вот так. И все равно красиво. Чудово. Чудово. Приморский бульвар якось засмучує. И театральна площа своим фонтаном якось бодрить. А які ліхтарі? Люблю Одесу, кохаю одеситів, дивовижна краса. Відпочивайте зі мною, відпочивайте, дихайте, дихайте на повні груди, квітні. Виходьте, у кого є час, виходьте на Театральну площу, на Приморський бульвар. Йому не достає нашої любові. Він засмучений, та нічого. Все буде добре. Все буде добре. Хоча зараз дуже тяжкі обставини у світі. Ви, мабуть, затрохи до ядерної війни. А може все буде. Все буде добре. Відпочивайте. Релаксуйте, релаксуйте. Яка краса. Зараз бачила фотосесію весілля.
фотосессии, фотографируешься. Ты продає камера усієї краси. Виходьте. Трохи прохолодно, але це буде добре. І це теж добре. Живі і добре. Одеса та Одесити. Ой, як сонечко світить яскраво. Ну що, трошки підбадьорило? Підписуйтесь на мою сторінку Лілія Коваленко. Відео кожен день. Якщо цікаво, буде і прямий ефір кожен день. До зустрічі. До побачення, друзі. Мені дуже приємні ваші лайки, ваші коментарі. Лайки як буде українською? Ні. Подобайки. Подобайки. Мені подобається. Подобайки. До зустрічі, дорогі друзі. Ми живемо в найкращому місці. Я кажу до побачення і продовжую, і продовжую, і продовжую. Все доброго.